В яких фінансових умовах житиме наша країна у наступному 2024 році? Основні показники доходів та витрат визначила Верховна Рада, ухваливши державний бюджет у цілому. Найбільше грошей із головного кошторису піде на оборону. Голосами 276 депутатів на допомогу війську заклали 1 трильйон і майже 700 мільярдів гривень на рік. Серед пріоритетів і розвиток оборонної промисловості. На виробництво зброї передбачений 51 мільярд гривень і понад 43 мільярди на безпілотники. У 2024-му, як і в поточному, дефіцит держбюджету сягнув астрономічної суми. В ухваленому днями документі доходи становлять близько 1 трильйона 768 мільярдів гривень. Водночас видатки вдвічі більші – понад 3 трильйони 300 мільярдів. Переважну більшість витрат планують покрити за рахунок міжнародної допомоги. Від Євросоюзу та Сполучених Штатів очікують близько 41 мільярда доларів. Для того, щоб його покрити, нам потрібно, щоб Сполучені Штати і ЄС надали підтримку в розмірі не меншому, ніж в 2023 році. Тобто 18 мільярдів євро від Європейського Союзу і близько 12 мільярдів доларів від Сполучених Штатів. Але поки що ці суми не підтверджені. Тобто ми рано ухвалили бюджет, Міністерство фінансів починає переговори, воно вже їх веде з США і з ЄС, але є складнощі. Фінансування від партнерів буде, але, можливо, у менших обсягах, ніж очікує Україна, прогнозує економіст. Таким чином, партнери можуть спонукати замислитися над додатковими джерелами внутрішніх доходів. Немає такої там масштабного підтримки, масштабного фінансування, як минулого року, але це фінансування воно є, і, в принципі, є очікування, що проблем не буде. Ставка на те, що нам будуть надавати подальше фінансування, сподівання на те, що ми обійдемося без емісії, всі вхідні, які були минулого року. Тобто там нічого радикально особливо не змінилося. А от якщо зовнішньої фінансової допомоги буде менше, ніж прописано у документі, Мінфін звертатиметься до парламенту, аби перерозподілити бюджет. Якщо ми будемо бачити ризики, ймовірність того, що в якомусь обсязі ця підтримка не буде надходити, ми до вас будемо звертатись з відповідними пропозиціями щодо можливого скорочення видатків, збільшення доходів або перерозподілу ресурсів. Але ми, звичайно, хотіли б виходити з тих умов, якщо нам не потрібно буде звертатись до опцій скорочення видатків, тому що за великим рахунком ви прекрасно розумієте, що ті видатки, які можна вже було скоротити, ми їх вже максимально скоротили. У наступному році без будівництва доріг, але з телемарафоном. На фінансування дорожнього фонду нічого не виділили. Натомість на єдиний марафон держава витратить 1,7 мільярда гривень. Ще близько 600 мільйонів на виготовлення кінопродукції. В парламентській опозиції пропонують спрямувати ці гроші на оборону. Звичайно, хочеться надіятися, що наші партнери, чи то є Японія, чи то Норвегія, чи то Канада підуть нам на зустріч, але ми також розуміємо, що це серйозний ризик для української держави заходити в бюджет, який настільки є дефіцитним. І це означає, що насправді потрібно було би подумати і перерозподіляти вже зараз, ухвалювати рішення в такому вигляді, який би дав можливість країні пройти через цей бюджет виживання. Відсоток зростання економіки, закладений у документі, доволі оптимістичний для воєнного часу – 4,6%. А долар щодо гривні у 2024-му може зрости. Середній курс у держбюджеті закладений на рівні 47 гривень за долар. При резервах на рівні 40 мільярдів доларів Національний банк може будь-які узори малювати обмінним курсом. Девальвація гривні, все-таки корекція гривні, вона все-таки буде відбуватися. Вона буде десь в такому режимі, щоб залишати депозити гривневі більш прибутковими, аніж робити забіги за валютою. Це Нацбанк чітко артикулює. Але це
буде сприяти інфляції. Прогнозовано, наступного року ціни зростатимуть. Депутати заклали інфляцію на рівні 9,7% на рік. Водночас наступного року збільшиться мінімальна заробітна плата. Із 6 700 гривень до 7 100 гривень із 1 січня до 8 000 гривень із 1 квітня. В цьому році війна нам коштує 1,9 трильйона гривень, а наступний рік заклали 1,6 трильйонів. І це не через те, що ми не розуміємо, що треба буде збільшити. Це, знову ж таки, це перемовини з МВФом, коли ми можемо в майбутньому через перевиконання бюджету або якихось додаткових фінансових надходжень релокувати більше грошей на армію. Отже, ухвалений держбюджет найімовірніше ще коригуватимуть упродовж 2024-го, як це було й раніше в умовах повномасштабної війни. На такі процеси впливає насамперед військова ситуація та обсяг міжнародної допомоги, на яку розраховує наша країна. Лідія Середюк, Олександр Корецький, 5 канал. Сім кроків до Євросоюзу. Зеленський обговорив з урядовцями план виконання рекомендацій від Єврокомісії, які дадуть зелене світло на переговори про вступ до ЄС. Про це президент зазначив у вечірньому зверненні. Крім того, анонсував і нові пакети підтримки для ЗСУ від міжнародних партнерів. Провів сьогодні тривалу нараду з дипломатами, урядовцями, представниками Верховної Ради щодо підготовки нашої держави до політичного рішення Європейської Ради про початок переговорів про членство України в Євросоюзі. Наші кроки та наші рішення. Працюємо над тим, щоб отримати безумовне рішення про початок переговорів. Для України це принципово. Реалізувати всі рекомендації Єврокомісії, які були надані, всі 7 рекомендацій, та виконати необхідне на цьому етапі нашого шляху в Європейський Союз. А вже у грудні в Україну приїде місія Європейського Союзу з пропозицією безпекових зобов'язань. Про це повідомив голова європейської дипломатії після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Вони зустрічалися у Брюсселі. Український міністр Дмитро Кулеба звернувся до них відеозв'язком. Про важливі заяви і домовленості розповість Нона Стефанова. Не забувати про Україну, закликав Жозеп Борель, верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки. Він головує на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, де Україна – одна з ключових тем розмови. Безпекові зобов'язання, збройна і гуманітарна підтримка на порядку денному. У грудні з Брюсселю до Києва приїде спеціальна місія із пропозиціями безпекових зобов'язань Україні. Борель зазначив, що був би і сам щасливий відвідати Київ, де вже був не раз після повномасштабного вторгнення. Не забувайте про Україну. Боротьба триває. Київ знову бомбили. Росія в Чорноморському коридорі напала на цивільний корабель, який перевозив зерно. Наша підтримка зростає і досягла рівня 27 мільярдів євро у військовій галузі. Поточні події на Близькому Сході не змусять нас забути про Україну. Україна знову готується перезимувати під бомбардуваннями. Ми розглянемо, як можемо допомогти у найбільш ефективний спосіб. І я впевнена, що після звіту Єврокомісії ми також будемо говорити про розширення ЄС. Також верховний дипломат зазначив, що новий пакет санкцій проти Росії може бути представлений вже у цю середу. ЄС вносить останні штрихи для чергового удару по російській економіці.